Добрий вечір, це програма «Після роботи», і ми знову з вами, і у нас в гостях Олексій Ніколенко. Це дуже на сьогоднішній день вже відома людина в Кіровограді. Чому? Розповість нам Женя. Ага, так ти ось так заінтригувала, а викручуватися маю так. Я. Як завжди, дівчата, ви завжди наробите справа, потім хлопцями за вас розрібати. Ой, оце сіли біля мене, я тепер винна. Отак, от, так, як завжди. Це ти сіла біля нас. Ні, не треба. Зараз Дашунько просто буде тут. Добре, ти молодчинка, сиди, просто сьогодні посміхайся. Так, да. А ми зараз з Олексієм візьмемо два келиха квасу і будемо говорити про футбол. Супер, я вас послухаю, можна? Це добре. Отож, друзі, це Олексій Ніколенко, він працює в бібліотеці імені Бойченка, працює нещодавно, але за цей час вже встиг себе зарекомендувати як гарний працівник, як молодий, креативний. І вже там за декілька останніх місяців він організував декілька класних заходів. Один з них, який мені запам'ятався, це вуличні музиканти. Тобто хлопці, які грають або грали під час акустичної п'ятниці, ось Олексій запросив їх до себе в бібліотеку. Це було класно, тоді був на цьому заході, було дуже багато людей. Чого ти мене не запросив? А ти завжди зайнятий. Так завжди. Розкажи нам, будь ласка, трошечки про цей захід, хто там було, що там було, яка музика грала. Я не знаю, так що я хочу послухати. Ну, вже як сказав Женя, я працюю в обласній бібліотеці для юнацтва імені Олександра Бойченка. Ну, якщо вже впустили на телебачення, то дозволю собі трішки прорекламувати нашу бібліотеку. Хочу сказати, що наша бібліотека є таким хорошим другом для творчо обдарованих особистостей. І досить часто в стінах нашої бібліотеки проводяться різноманітні презентації, різноманітні заходи, концерти, зустрічі. І от я працюю в бібліотеці майже півроку, і за цей період проведено в нашому відділі мистецтва, в якому я працюю, було проведено декілька таких доволі потужних заходів. Один з них дійсно це була зустріч з вуличними музикантами. Відбувалась вона, якщо мені пам'ять не зраджує, здається, 15 жовтня, хоча здається тоді, так. І була зустріч з двома талановитими молодими перспективними співаками, такими зірками нашого місцевого масштабу, з Кондратенком Максимом та Нідзельським Михайлом. От з хлопцями я познайомився, був абсолютно банальна ситуація. Просто однієї був п'ятниці, йшов по вулиці Леніна, вони сиділи, співали. Йшов п'ятниця, йшов, да, ось таке якось. Ну так воно таке завжди є. Ти так, що ж ти зробиш? Підійшов, познайомився з ними, от, якби домовились про таку співпрацю. Хлопці з радістю погодились зробити таку творчу зустріч в нас в бібліотеці. І вона відбулася. Вона відбулася в доволі такому, в такій приємній атмосфері, було людей, в принципі, можна сказати, навіть багато. Хлопці виконували пісні як і відомих виконавців, таких як Сергій Бабкін, Арзен Мерзаян, група «П'ятниця», так і свої власні авторські. От, Давайте зараз я пропоную подивитися фрагмент цього концерту, аби глядачі і Даринка зрозуміли, про що ми говоримо, а то нам взагалі не знає, що відбувається у місті. Ні, я трошки загубилася, всяке буває. Постійно десь ти губишся, Даринка, давай вже на землю спускайся. Добре, спущусь. Дивимося фрагмент. Шпалери звичайні, на них зафіксований мій зум, гітара і чайні рядки, як я тобі несу, і очі червоні, влізаю з ними я в папір, завдячу в томі, можеш не слухать, просто вір. Тисячі людей, ти самотня теж, чуєш голос мій з радіомереж, може серед них ти мене знайдеш, відчувай тепло радіомереж. Що, хлопці, молодці, була чудова публіка, ось взагалі не було вільного місця. Бачиш? Ну, ти особисто був присутній на цьому концерту. Особисто давав автографи. О, Женечка, а ти чому там
У мене була своя автограф-сесія. Зрозуміло. А скажи мені, будь ласка, з багатьма колективами ти працюєш чи ні? Чи тільки ось... Ми тільки починаємо, тільки нещодавно в бібліотеці, тому зараз... Я нахай... не в тебе питаю. Ти чого на мене піднімаєш голову? Ось все, бачиш, що в Відаринки залишається? Бачиш, вона займається під час... Ага, така у вас професія. Ну, дійсно, я працюю нещодавно, тому, от, можна сказати, в принципі, тільки розпочинаю ось... Ну, можна сказати, таку свою кар'єру бібліотекаря. Провели ми зустріч з вуличними музикантами. От на минулому тижні в нас була презентація спільної поетичної збірки під назвою «Шепіт Альми». От Женя також був присутній. І от минулої середи, 12 числа, в нас в стінах нашої бібліотеки розпочалась серія ігор «Мафія» для студентів педагогічного університету. Першу гру відкривали студенти факультету історії та права. Наступну гру, швидше за все, що відкриє факультет філології та журналістики. Ну і ось так надалі ми плануємо співпрацювати з кожним факультетом цього університету. І якщо все піде добре, якщо все піде так, як ми бажаємо, то ми гадаємо, що в перспективі ми зможемо вийти за рамки педагогічного університету і вже співпрацювати з іншими навчальними закладами. От. І що тепер найцікавіше? Грудень в нас яскравий такими заходами, як на початку грудня, 3 числа, ну дата ще узгоджується, десь в діапазоні 3 числа у нас буде музично-поетичний вечір, присвячений творчості Володимира Висоцького. Інформація пролунала на правах реклами. І також на правах реклами, дозвольте ще сказати, що... Також в діапазоні середини грудня, десь на початку, можливо, у нас буде відбуватись студентський КВН-батл між командою КВН історичного та філологічного факультету. Будуть між собою змагатись команда факультету історії та права «Скіф» та команда факультету філології та журналістики «Принцеси». Тому запрошуємо всім. Скільки інформацію, Олексій, взагалі? Ти ще студент? Так, я ще студент 5-го курсу. Ми нарешті зайшли студентом. Через декілька днів ти святкуватимеш своє законне свято. Цього дня можна робити все студентам, кликати шару, можливо, телефонувати викладачам і говорити про що, все, що ви про них думаєте, так? Ні, Женя, ні. Чого це ні? Ну, правда, це ти правда, погано вчився, а гарні діти такого не роблять. Все, Олексій, гарна дитина? Так. Отаку. Ти призиваю, образила хлопця. Щиро дякую. Чому? Мені приємно, що я гарний. А, ти приємно? Зараз просто всі люди коли називають поганими. Поганий хлопчик. Я бібліотека. А, він не може бути поганий хлопчик. Як ти плануєш відсвяткувати День студента? Ой, то я ще на це не задумався, якщо чесно. Я ж в першу чергу бібліотекар, потім я студент, розумієш? Я абсолютно відданий своїй професії. Чому бібліотекар? Чому ти прийшов до цього? Ну, знову ж таки, все вийшло абсолютно випадково. Можна я розкажу за тебе цю історію? О, Женечка, я не в тебе питаю. Так, мовчи. Я просто передав історію. Є така акція в бібліотеці. Можна стати на годину бібліотекарем. Тобто ти йдеш, зайшла в бібліотеку, можеш відчути себе в ролі бібліотекаря. І ось Олексій спробував себе в ролі бібліотекаря через 9 місяців. Ось так народилася. Ось ця ідея стати бібліотекарем. Я зрозуміла. Ну просто взагалі, знаєте, я от починаючи з першого курсу, мене називали другом бібліотеки. Я там бував дуже часто. Я заходив і як з метою взяти книгу, і просто заходив поговорити. Просто тобі дівчата подобалось. Ну а що ж зробиш? Там колектив гарний. От тому мене там знали всі, і прийнявши участь в дублер-шоу, я якось ось так. Я більш детально ознайомився з професією бібліотекаря. Не можу сказати, що 100% поринув цей, так би мовити, бібліотечний світ, але більш детально ознайомився, мені сподобалось. Хоча, якщо чесно, не уявляв, що бібліотекар – це професія… Ось, я, до речі, хотів запитати, бо є такий стереотип, що в бібліотеці більше працюють жінки. А ось у тебе, коли питають твої друзі, ким ти працюєш, ти кажеш бібліотекар, не соромишся трохи? Та ні, я не соромлюсь. Ну, у нас в бібліотеці, бібліотекар, чоловік, один тільки я. У нас є ще інженери, у нас є... Ну, я часто була в бібліотеках, то я не бачу там чоловіків, чесно. Унікальний екземпляр. Ну, в нас в місті можливо. Тепер дівчата всі будуть бігати в бібліотеку. Відділ мистецтв на другий поверх. Реклама. З 8 до... З 9 по 6 годину вечора. Ось, запам'ятовуй. Зараз твоя дівчина почує. Про що я розповідав? Так, ти розповідав. Про що я розповідав? Я не пам'ятаю, про що розповідав. Про професію свою. Ну,
Знаєте, ну погодьтеся, будь-яка професія має якийсь такий ряд своїх підводних камнів, умовно кажучи. Бібліотека не виняток, там також є ряд, професія бібліотекаря не є винятком, там також є ряд, ну, якихось таких нюансів, які не є відомими просто для оточуючих, для користувачів бібліотеки. З приводу того, що я єдиний бібліотекар-чоловік, я особисто в цьому ніякого мінусу не бачу. Навпаки. Навпаки. Ну, знаєте, єдина така деталь, коли ти працюєш, ну, в цілому деталь, коли чоловік працює серед переважно жіночого колективу, що коли є потреба, щось там допомогти, щось чи перенести, чи допомогти фізично, то ясно, що я тоді з радістю приходжу на допомогу. Тобто жінки тебе використовують. Дівчата зараз насолоджуються тим, що у них з'явився хлопець нарешті. Нічого, ні, все нормально, все нормально. Підкармлюють там. Великий у вас колектив? Близько 50 чоловік. Ого! І 49 жінок? Ще інженери. А, 48? Ой, ну у нас двоє інженерів, електрик, водій. Причому електрик може бути інженером, так? Ну, та я можу бути інженером. Ну, це чудова компанія. Олексій, дійсно ми тобі дякуємо за те, що ти завітав до нас програму. Почишив Дашу, то у нас постійно одні дівчата в гостях. Ну, запрошуйте частіше. Добре. Я згодна. Все, запрошуйте нас до бібліотеки, ви молодці, продовжуйте працювати ось у такому напрямку. Ну і коли буде якийсь захід, обов'язково скидай інформацію Даринці. Так, добре, з радістю. Нічого ніколи не знаю. Вам також спасибі, що запросили. Все, це був Олексій Ніколенко, бібліотекар першої категорії, так? Відділу мистецтв. Відділу мистецтв бібліотеки імені Бойченка. Все, зараз дивимося кліп і ми знову повертаємося до вас. До вас.